Парламентське рішення, мільйонні розтрати, контрасти в селах та старовинні розкопки. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Грошей багато не буває. Терміни здачі знову перенесли. Закарпатські села – про розвиток та потреби. Права і свободи, захист та гарантія закону. Все спочатку. Резонансну справу повернули. 3D-реконструкція – роздрукувати череп, докопатись до істини – старовини Закарпаття. Також сьогодні про те, що уряд погодив кандидатуру нового очільника області, як готуємось до виборів, про що заявляють політики, про виявлені зловживання, які поки не оприлюднили офіційно, про перерахунок пенсій та заборону ввезення автомобілів з Росії. Про це та більше дивіться вже за мить. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення про підтвердження повноважень делегації Російської Федерації без жодних обмежень, попри порушення ними принципів Ради Європи. У відповідності до цього рішення повноваження делегації Російської Федерації підтверджені без обмежень. Документ визнав численні порушення принципів Ради Європи з боку Росії та з боку російського парламенту, але обмежився закликом виконати попередні резолюції. Пропозиції України розширити цей список новими порушеннями в Криму та Донбасі були відхилені. Кабінет міністрів України в середу 26 червня вніс зміни до переліку товарів, заборонених до ввезення на митну територію України, що походять з Російської Федерації. Зокрема, з ініціативи народних депутатів Роберта Горвата, Валерія Лунченка та Василя Петьовки, уряд заборонив вивозити на територію України транспортні засоби, трактори, автобуси, легкові вантажні та спеціалізовані автомобілі, мотоцикли, які походять з Росії. Росія більше не має права ввозити до України свої автомобілі, численні депутатські запити та звернення, скарги з офісу путінського кума Медведчука та внесення нас із Валерієм Лунчиком та Василем Петьовкою до санкційного списку Кремля. Тривалий час ми з колегами добивалися ввезення цього ембарго і нарешті бачимо конкретний результат. Агресор не повинен мати можливості заробляти на українському ринку в той час, як веде проти нас війну. Так заявив після публікації постанови Роберт Горват. Цитую, рішення ухвалене з метою вжиття заходів у відповідь на дискримінаційні та недружні дії щодо України, що застосовуються державою-агресором, а також з урахуванням звернень асоціації об'єднань підприємств низки галузей промисловості, наголошується у повідомленні Кабінету міністрів. Заборона вступає в силу з 1 липня цього року. Ну і стало відомо, що уряд підтримав призначення Ігоря Бондаренка головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Про це після засідання Кабміну заявив представник президента в уряді Андрій Герус. Раніше на засіданні уряду від адміністрації президента було внесено кандидатуру Ігоря Бондаренка на посаду голови Закарпатської обласної адміністрації. Як зазначив представник Зеленського при Кабміні, уряд підтримав призначення на посаду всіх 8 нових глав обласних державних адміністрацій, які запропонував президент. За словами Андрія Геруса, рішення було одностайним, тому що деякі члени Кабміну голосували проти всіх кандидатур. Офіційного представлення пана Бондаренка наразі не було. Батьківщину визнано найефективнішою та найактивнішою українською партією. Вона має давню історію, харизматичного лідера та реальні осередки по всій країні. Такі висновки оприлюднили українські політологи за результатами аналізу Міжнародного центру перспективних досліджень щодо активності та ефективності політичних партій за останні 5 років. Водночас, на думку аналітиків, саме Юлія Тимошенко – той прем'єр, який сьогодні потрібен країні та новому президенту. Лише її союз із Зеленським зможе в стислі терміни забезпечити зміни, на які чекають люди, йдеться у заяві політологів. Зараз є в нас лідер «Слуга народу», так? Він там, скоріш за все, буде пропонувати якимось сильним партіям на кшталт тієї ж «Батьківщини», тому що врівноважити потрібно, я не думаю, що «Слуга народу» зголоситься брати на себе всю повноту відповідальності. Абсолютно закономірною, логічною є лідерство «Батьківщини», тому що це одна з сталих партій в Україні, яка реально бере участь у всіх виборах і ефективно бере участь у виборах різних, від місцевих ОТГ до виборів президентських і парламентських. Батьківщина, вона демонструє якраз таку сталість, і це, на мій погляд, показовий приклад, якраз тому, що партія існує. Не лише популярний лідер, але і реальна партійна структура. Тільки декілька партій залишаються не просто на політичному ландшафті, а на парламентському ландшафті. Тому що Батьківщина з 2002 року має парламентське представництво. Це значить електорально-ефективна партія.
Тобто всі партії мінялися, так, міняли назви, там опозиційний блок, так, це бувша партія регіонів, сьогодні там дві політичні вже партії. Вони ще залишаються в парламенті після 2014 року, але всі інші партії – це нові партії. Тільки «Батьківщина» з 2002 року. Це говорить про те, що і є партійна структура організаційна, є і лідер. І, до речі, коли соціологи міряють рейтинги, там завжди є збігання між рейтингом Тимошенко і рейтингом партії. Там невеличка різниця. Тому що буває так, рейтинг у партії високий, а у лідера менше, або навпаки, рейтинг лідера високий, а партії взагалі немає. Коаліція буде дуже складна, боюся, не тривка, але хотілося, щоб була більш тривкою. Так от, як на мене, то лідер партії «Батьківщина» є найкращим претендентом на посаду прем'єр-міністра не з політичної точки зору, а з точки зору прагматичної, практичної, тому що у нас опалювальний сезон, ніхто його не скасовував, у нас північний потік і можливий колапс газотранспортної системи, у нас комунальне господарство, на цьому знову таки наголошую, ну про те, що 19-20 рік це піки виплат по наших зовнішніх зобов'язаннях, це ще одна проблема. Менше місяця залишилось до позачергових парламентських виборів. 25 червня закінчився термін, коли Центральна виборча комісія реєструвала кандидатів. Від Закарпаття балотується більше 90 кандидатів. Передвиборча кампанія триватиме до 19 липня. Но обирати народних депутатів підемо 21 липня. На цьому тижні став відомим і список партії «Українська стратегія Гройсмана», яка йде на вибори. В ньому відразу 6 закарпатців. На позачергові парламентські вибори Центральна виборча комісія зареєструвала 63 кандидати, народні депутати виборчого списку політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». 16-м номером у списку Володимира Гройсмана на вибори йде Мирослав Білецький, депутат Закарпатської обласної ради. Ну і згідно жеребкування, ця партія матиме 11-й номер у виборчому бюлетені. Мукачевець Едгар Токар йде в народні депутати від 69-го округу. На всеукраїнському рівні прагне доносити проблеми області, зокрема Мукачева, до влади. Каже, хоче відновити в рідному містечку аеропорт. Та додає, що людям добре жити заважає стара корумпована влада. Основні проблеми – це дороги та трудова міграція закарпатців. Я особисто хочу, щоб наші діти, наші люди з Закарпаття не виїжджали, а жили тут. І їм сприяла влада. У минулому випуску ми розповідали про мільйонні розтрати, які просто зникають, як вода крізь пальці. Мова про Мукачево, місто, яке особисто курує лідер єдиного центру Віктор Балога, про це кажуть місцеві жителі. Зараз парламентські вибори, не за горами місцеві, а грошей, як відомо, багато не буває. Тож далі про невідомо, куди зникли 10 мільйонів на будівництво ЦНАПу, який мали здати в експлуатацію вже цієї неділі, тож дивіться далі. Загальна сума нашого контракту – це 32,7 мільйона гривень. Виконано робіти закуплені матеріали на сьогоднішній день – 25 мільйонів гривень. А зараз спробуємо розібратися, чи все так прозоро і чесно за прозорими стінами ЦНАПу, який так довго намагаються довести до завершення. Згідно контракту, завершити мали до 3-го кварталу 2018 року. Давайте пригадаємо, з чого все починалось. У Мукачеві побудують новий центр надання адміністративних послуг. І не будь-де, а прямо на території ратуші – історичної та архітектурної пам'ятки. Про це відзвітували на сайті Мукачевської міської ради 3 травня 2017 року. Терміни завершення – 3-й квартал 2018 року. Угода на 33 мільйони, до якої потім додали ще мільйон. А зараз трохи нагадаємо про підрядників. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері брали дві фірми, обидві із-за меж Закарпаття. Згідно громадської антикорупційної експертизи результатів державних тендерів України, результати тендеру за участі ТОВ «Шлях» мають формалізовані ознаки переможця. Цікавимося більше львівським підприємством ТОВ «Шлях». Вводимо прізвище засновника товариства. Згідно офіційних документів, це Лукіна Валентина Григорівна. Виявляється, що ТОВ «Шлях» не вперше виконує роботи у місті номер 1. Всього перемогли та підписали контрактів у Мукачеві ці львівські підприємці на суму 35 мільйонів 514 тисяч 498 гривень. Уклали з товариством «Шлях» контракти в відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачевської міської ради на 32 мільйони майже 800 тисяч, будівництво ЦНАПу та управління міського господарства виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Три замовлення, сума майже 3 мільйони гривень. Дізнатися подробиці виграного тендеру, на який, очевидно, погодились би і закарпатські будівельники у пані Лукіної, ми так і не змогли. Офіційний телефон вказаний не обслуговується. Статутний капітал її фірми – 26 тисяч. Мукачевського будівельно-монтажного холдингу – 1 тисяча. І вони беруться за будівництво на 34 мільйони. Вдумайтеся в суми. По тендерним процедурам
підприємство, яке виграло конкурс на 34 мільйони гривень, статутний фонд складає, можете собі уявити, це порядку 1000 гривень. Ви розумієте? І підрядна організація, яка будує цей об'єкт, статутний фонд складає 25 тисяч гривень. В загальному 26 тисяч гривень. Стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу. Імовірним субпідрядником може і стати один з колишніх львівських чиновників. Субпідрядне будівництво ЦНАПу може компанія «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого є і колишній чиновник львівської ОДА. До речі, про згаданого нами пана писав інтернет-портал «Наші гроші». У публікаціях йдеться про те, що саме його компанії вигравали великі тендери на будівництво на Львівщині у той час, коли він був керівником головного управління житлово-комунального господарства львівської ОДА. Власне, цим загадковим чиновником і виявився пан Цейтлин, який добросовісно намагався віддуватися за провалені вже вдруге, а може і втретє терміни будівництва. Тож Ігор Цейтлин – забудовник, підрядник, колишній керівник департаменту львівської ОДА. Його ім'я неодноразово згадувалося у журналістських розслідуваннях. Його напряму називали одним із найбільших корупціонерів Львівщини та неодноразово запідозрювали причетні до нього підприємства у, скажімо так, вигідних мільйонних контрактах. Яким дивом пан Цейтлин взявся будувати ЦНАП у Мукачеві на 34 мільйони? Невже молода команда під керівництвом справедливої батьківської руки не читає, не бачить, не чує. Навряд чи може хтось їх вів в оману, теж сумніваємось. Не ті люди там працюють, ймовірно, причина на поверхні. Близько десятки мільйонів коштів мукачівців, які можна перекласти, скажімо так, у потрібні кишені. Тим більше вибори не за горами, а кілька мільйонів зайвими не бувають. Ми, звісно, нічого не стверджуємо, так, припускаємо і роздумуємо. Корупціонери співпрацюють із корупціонерами? Ні, в це не віриться. Отже, сесія 27 червня. Згідно календарних планів і всіх мислимих і немислимих договорів, ЦНАП мають відкрити у неділю 30 червня. Однак ні, чергове фіаско. Пан Цейтлин на сесії відбувається як може. Далі пряма мова. Так, дійсно, ми планували закінчити першу велику роботу, але під час виконання складного насправді об'єкт постійно виникає роботи з додатковими об'ємами або змінами проєктно-кошторисних рішень. Ми повинні бути зданені 1 липня, а 31 грудня. Ми подали 2016 році року. Ми, кінець, мали бачити, який є об'єм робіт, що потрібно зробити. І ви були згідні з тією проєктно-кошторисною документацією, яку збивав проєктант, і з тими терміном, які були до 31 грудня. Ви самі подали пропозицію на укладення додаткової угоди на продовження терміну 1 липня. Тобто ви вже у грудні дуже зрозуміли, які вам треба роботи зробити. І ви собі самі вклали термін 1 липня. Самі ви ще до вересня місяця будете строїти, та стройматеріал буде ще коштувати ще раз стільки. Мистецтво будівництва державного об'єкту включається в тому, що зробити всі основні матеріали і обладнання з задоволенням. Що вони правильно. Так, і у нас можна спектувати курс валюти. Я перебиваю вас, вибачте, ви говорите, що впливає на ціну, тому що виробник виставляє свою ціну не таку, як ви запланували. Або ви ж проєкти робите, ви проєкт устроїте, або як так, або строїте як попало. Є проєкт, правда, будови? Є смета. Що не вистачає для того, щоб закінчити цей об'єкт? Ви вже три рази перекладуєте дату, будемо говорити, здачу у експлуатацію. Я не розумію, чому. Не можете ви закінчити в той срок, який ви називаєте. Ще раз зазвичай вашу увагу. Перенесення терміну, в першу чергу, залежить від змін, які вносяться під час будівництва в процесі виконання робіт. Ще раз перебиваю вас. Які можуть бути зміни, якщо ви робите проєкт в началі будови? Наскільки я знаю, тут ще скла. Незадоволений вашими розрахунками. Ви довжні їм гроші і не розраховуватись. Яка причина, я не знаю. Ви говорите, що міська рада вас фінансує у повному обсязі. Там нема 21 працюючого на об'єкті кожен день. Там 2, 3, 4, максимум 5. Ви не можете судити, тому що... Ми можемо судити, тому що, вибачте, ми кожен день тут і бачимо, як іде будівництво. Умови договору не виконуються підрядниками вже другий раз. Потрібно чітко отримувати закону договору, є договір, нам потрібно отримати. Ти зараз не виконали, тим більше, що якби це були там, наші гроші кожного з депутатів особисто. Ми не розпоряджаємося своїми грошами, ми розпоряджаємося коштами громади, тому ми маємо у два рази більшу відповідальність. Тому ми так прискіпливо задаємо запитання, тому ми так прискіпливо до цього відносимось.
Тому, ну, знаєте, зараз сказати, що ми вас там пошкодуємо і вимагаємо ще один срок. Ну, в принципі, може, якби ви робили в мене особисто вдома, я б, можливо, так і зробив. Але оскільки це не мої кошти, це кошти громади, я десь не маю права такого здійснювати, тому що це відповідальність у два рази більше. Чомусь питання про відповідальність забудовника не виникло у жодного з депутатів єдиного центру, яких у міській раді переважна більшість. Можливо, їх все влаштовує, а може, бояться гніву лідерів. Роботи повинні були закінчені бути 31 грудня. Якщо підрядник бачить, що він не встигає закінчити роботу 31 грудня, він повинен був іще в жовтні, чи в вересні, чи навіть в листопаді звернутися із проханням до міської ради. Коли міська рада сама почала до нього якісь претензійну роботу, стосовно чому не проводяться роботи, чому не закінчений термін, тоді він вже видумав якісь надумані аргументації, чому він порушив термін і попросив продовжити термін до 1 липня. Тобто це не була вимога міської ради, це не була вимога ВКБ, він сам собі поклав тайм-ліміт до 1 липня. Окей, добре, перший раз ми простили, доробіть до 1 липня. Все. Зараз ми що чуємо? Дайте нам час до 1 вересня. Ну це скільки може продовжуватися? Я особисто своїми очима кожен ранок бачу ці роботи. Там нічого не робиться. Ну я не розумію, з такими темпами, як вони там виконуються, вони до вересня не будуть здійснені. А зараз трохи цифр. Нещодавно побудували ЦНАПи в Хусті. Ми поспілкувалися з будівельниками, які працювали там. В середньому з благоустроєм виходить біля 11 тисяч, ну від 10 до 11 тисяч в загальному вийде за квадратний метр будівлі. Кажуть, вартість будівництва ЦНАПу 10-11 тисяч за один квадратний метр офісної будівлі. Приблизно така сума виходить. Порівнюємо. 1634 квадратні метри Мукачівського ЦНАПу множимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Якщо брати середню зважену ціну як по Україні, так в принципі по Закарпатській області, це один квадратний метр будівництва офісних приміщень складає від 8 до 11 тисяч гривень. Елементарна математика, якщо ми 1635 квадратних метрів умножаємо на, беремо максимальну цифру 11 тисяч гривень, то у нас виходить 17,5 мільйонів для будівництва цих квадратів. На жаль, ми сьогодні почули, що використано 25 мільйонів. Оперувати тим, що збільшується вартість матеріалів, це є дуже непрофесійно. Тому що люба людина, яка господар, яка будує той чи інший об'єкт, завжди в першу чергу купує матеріали для того, щоб максимально бути забезпеченим на протязі всього будівництва, забезпеченим матеріалами для того, щоб економно підходити до використання їх, так як і ціна, так як і трудові ресурси будуть забезпечені. Нехай не 18, а 20-25 мільйонів. Але ж мукачівці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 34 мільйони. Питаємо інших будівельників. Обдзвонюємо представників будівельних закарпатських фірм. Всі називають схожі цифри. Не більше 11 тисяч за квадратний метр. Станом на 1 січня, згідно звітів, використано 24 мільйони. Куди поділись ще 6-7 мільйонів? До готовності об'єкту далеко, і це, повірте, буде не 1 вересня. Тож вам не здається, що тут щось не сходиться? Мова не про 1-2 мільйони, а про десятки. А зараз увага, питання. Чому беруть фірми з-за меж області? Бо так легше домовитись, зекономити кілька мільйонів, про які ніхто і знати не буде. Де тепер ці 10 мільйонів? Редакції М-студіо відомо, що по справі ЦНАПу є звернення і до НАБУ, і до антикорупційних органів. Про те, що перевірки вже розпочалися, визнав під час звіту і підрядник. На наш погляд, термін остаточний для здачі об'єкта в експлуатацію – це початок вересня. Зі слів багатьох закарпатських будівельників, з якими довелося спілкуватися під час підготовки до сюжету, мукачівці з казни міста за рішенням єдиного центру переплачують більше 10 мільйонів гривень на даному об'єкті. Початок вересня вже близько. Доведеться, напевно, комусь наприкінці серпня знову звітувати і доповідати про перенесення термінів виконання. Ну нічого, мукачівці почекають. Обіцянки вони слухають вже не вперше і не вдруге. Шкода, правда, що локшину на вуха їм вішають за їхні ж кошти, які вони у вигляді податків сплачують зі своїх кишень. Виникає питання. А може зацікавлені чиновники в цьому? Може десь є якийсь зиск з цих всіх діянь цього підрядчика? Я вважаю, що точно, що є зиск, тому що я вже наголосив, що фактично максимальна сума, яка би мала бути використана на будівництво цього об'єкту, максимальна, якщо людина підходить по-господарськи, це 20
мільйонів гривень. Затверджено тендер і виграно цією організацією підрядну роботу на суму 34 мільйона. От вам і вся, весь інтерес нашої влади. Наша влада не думає за наших мешканців, не думає за кошти бюджету, не думає за коштів кожного нашого громадянина. А про кого думає наша влада? Про себе, свої кишені, майбутні вибори? Про кошти, які можна командно розподілити на свої власні потреби і підкупити де і кого треба, ми не беремось стверджувати. Але як ці справи робляться в Мукачеві з його єдиноцентристським напрямком, відомо всім. Закарпатська область налічуватиме півсотні об'єднаних територіальних громад. В обласній адміністрації передали до обласної ради проект перспективного плану об'єднання громад. Згідно з документом, до 7 утворених громад ще додадуться 43. Як повідомили в Закарпатському центрі розвитку місцевого самоврядування, 25 червня ТВО голови Закарпатської ОДА Іван Дуран підписав розпорядження про направлення проекту перспективного плану формування території громад Закарпатської області для схвалення на черговій сесії обласної ради. За словами Івана Дем'янчука, в поданому проєкті перспективного плану враховані як рекомендації Мінрегіону, так і наші та інших місцевих спеціалістів, які враховують специфіку Закарпатської області. Життя в селах різних районів Закарпаття суттєво відрізняється. Одні громади розвиваються, розбудовують інфраструктуру, інші навпаки, роками не відчувають покращення. І питання не тільки відсутності коштів, адже більшість населених пунктів краю дотаційні. Їх бюджети ледь прокривають соціально захищені статті. А в тому, яких депутатів обирають до місцевих та Верховної Ради, іншими словами, розвиток і підтримка буде лише там, де народні обранці лобіюють інтереси громади. Для порівняння наші журналісти відвідали кілька сіл Хуського та Іршавського районів. Що з цього вийшло, дивіться далі. Це одне із сіл Хущини Рокосово. Якщо повернути з автошляху Мукачево-Рогатин до населеного пункту, рівна дорога, яка вже створює позитивне враження. Місцеві жителі охоче розповідають, як їм тут живеться. Нормально все у нас є. Дорога освітлені, вулиці асфальтовані. Дякуємо. Много чого за тут поміняло. Хорошого. Дорогу поробили гарно. Ремонт садика, сільської ради, много чого зробили хорошого. Наша сільська рада і депутат Білицький, і депутат Лунченко. Це вони допомогли тут зробити. Зміни були, то прийшли нормальні зміни. Люди задоволені, кажуть, допомагають у розбудові інфраструктури села депутати різних рівнів. Без їх підтримки не вдалося б стільки зробити. А це село Ільниця у сусідньому Іршавському районі. Проте добратися до нього – одне задоволення у переносному сенсі слова. Не дорога, а решето з ям. Мене дуже возмущають ці дороги. Чому так? Я восени була, зимою була. Я думала, що я вже приїду, що тут буде ліпше. Тим більше дочка приїде з машиною, тут все поб'є по симптом, як никого. А так, ну що? Ну, я не думаю, що тут щось є до молоді. Я просто дуже розочарована. Тож, якщо ще міська рада посприяє і зробить тут хоча б пішохідний перехід, і хоч якось забезпечить безпекою наших дітей, то буде дуже супер. Білки – ще один населений пункт Іршавщини. На автобусній зупинці людно, тож вирішили розпитати місцевих про життя у селі. Я щось взагалі не замітив би за нас дбали. Нічого я не замітив би для нас, щось робили, бо ся щось розвивало. Дороги не роблять, і чесно, і починали би з доріг. Якщо чесно, взагалі нічого толкового. Дороги, як бачите, погані. Інфраструктура погана, сміття не вивозиться. Були ремонти, але незначні, якщо чесно. Звичайно, зверталися, але результату як такого 100% ми не отримали від них. Усе були нарікання, що не вистачає коштів з бюджету. Будемо надіятися на нові кандидатури, на нові обличчя в державі. Справді, життя у селах Закарпаття суттєво відрізняється. Одні громади успішні, розбудовують інфраструктуру, розвиваються, інші навпаки занепадають, молодь на заробітках, старші доживають свого віку, роками не відчуваючи ніякого покращення. Деякі села навіть на межі вимирання. І питання не тільки у відсутності коштів, адже більшість населених пунктів краю дотаційні. Їх бюджети ледь покривають соціально захищені статті. А у тому, яких депутатів обирають до місцевих та Верховної Ради. Іншими словами, розвиток і підтримка буде лише там, де народні обранці лобіюють інтереси громади. Тому напередодні парламентських виборів варто нагадати, що свій вибір треба робити свідомо та обдумано. Адже ці люди будуть або не будуть відстоювати ваші інтереси наступні 5 років.
Ну, а наскільки закарпатці відчувають себе захищеними? Чи справді у нас правова держава? Що люди знають про свої права та обов'язки? Чи вірять в силу закону? На цьому тижні ми відзначали 23-ю річницю Конституції України. 28 червня 1996 року був ухвалений основний закон незалежної держави. В теорії наша Конституція й досі вважається однією з найдемократичніших у світі. Про те, що кажуть закарпатці, прямим текстом далі. Українській Конституції 23 роки. 28 червня 1996 року основний закон ухвалили п'ятою сесією Верховної Ради України другого скликання. Відтоді це державне свято, до речі, єдине, яке закріплено в самій Конституції, відзначається як День Конституції України. Трохи історії. Україна була останньою з колишніх радянських республік, яка прийняла нову конституцію. Ухвалили її на п'ятий рік після проголошення незалежності. Депутати Верховної Ради працювали безперервно майже добу, весь день і всю ніч з 27 на 28 червня. У результаті 315 за під час голосування і одна з найкращих та найдемократичніших конституцій у світі. Конституція – закон, по якому повинна держава жити. Зараз буде День Конституції. Це свято для вас? Та думаю, що так, якщо вихідні і Конституції день. Хай буде свято. Конституція у нас взагалі досить на поганому рівні, але все одно треба деякі вносити якісь зміни, якісь додатки, якісь закони більш так, щоб нам було краще жити. І Конституція більш захищала нас в будь-якому випадку і в будь-якому сенсі життя. Там і основний закон, який є головний в Україні, правда? На нього люди покладаються. По цьому закону ми і орієнтуємося. Конституція – це є договір між людьми, де вони набувають статусу громадянина, так, одна частина, а друга частина набуває статусу посадових осіб, які нами керують. Це перше. Це є основний закон, це друге. Третє. Наша Конституція України, визнана Венеціанською комісією, одна з найкращих в Європі і в світі, як демократичності, передбачає, що людина, її права є найвищою соціальною цінністю. День Конституції – це не просто свято нормативного акту, а день, коли було закріплено правові основи незалежності держави Україна, її суверенітет і територіальну цілісність. Крім того, затверджено права і свободи українців. Права і свободи згідно з міжнародними стандартами прав людини. По-перше, згідно Загальної декларації прав людини, Конвенції про права, основоположні права і свободи людини. Право на освіту, на медицину, ну це по Конституції. Право на мову, право на всякі тут роз'їзди, там право на це, право на то. Але якщо конкретно, я вже старша людина і багато чого нас не вчили в школі, бо то треба давати дітям у школі ще самі ази, розумієте, щоб людина, кожна дитина знала, які вона має права. На освіту, на життя. На безплатну медицину, на опіку. Все. Все, що знаю. Право на працю, право на життя. Ну, номінально у нас багато чого написано гарно і законодавчо, і конституційно. Але з правами людини ясна річ. А головне, люди, ми не розуміємо. Дякую, що питаєте. Дійсно, заставляєте думати, а на що маємо право? Бо про обов'язки, в принципі, на рівні тарифів кричимо всі, але то не обов'язки. Тобто ми не розуміємо, що таке права, що таке обов'язки. Можна, я не хочу. Реалізувати? Що таке важко? Гарант, ну, так влада є, вона має... Та я не знаю, які там права, чесно говоря. Виявляється, чимало людей, в основному молодь, не знають про свої права, незважаючи на те, що їх повинні вивчати ще у школі. Та чи дотримуються права і свободи громадян в Україні? Чи відчувають себе люди захищеними? Дотримуються, ну може, але не в такій мірі, як би хотілося. В Конституції багато чого записано, але на житті воно не зовсім так. Людина тільки судом і захищена. А так, ну тепер раніше було десь, а піду поскаржуся десь. Скаржитися тепер вже не зовсім перспективно. Ніхто не дотримується прав і я не знаю, коли буду дотримуватися, більше нічого не хочу говорити. Змінити Конституцію. Якщо освіта в нас платна, медицина платна, решта послуг платних, то так і записати. Або визначити, що для кого вони є безоплатні, а для кого платні. А ми всі стикаємося з порушеннями, такого не може бути. Люба людина, вийшовши з будинку, з дому, звідки би не вийшов, стикається з порушеннями.
Це закономірно, це нормальне явище. В Україні розроблена велика система правоохоронних органів. Вже їх стільки наробили, що людина дійсно може запутатися, куди звертатися. Я рахую, що в Україні захищені люди. Ну, хоч мають можливість захищати себе. Думаю, що дотримується в деякій мірі. Тому що нема такого, щоб у нас не дотримувалося. Таке, ми маємо право і на життя, і маємо право і на навчання, і маємо право і на здоров'я, але як, то вже інша справа. Вроді права є. Ми демократична держава, можемо щось говорити, можу свою висловлювати свою думку, яку я хочу, там можу сміло говорити. Але в той же самий час, що я висловлю, того ніхто не прислухається. Не захищає, в тому то й проблема. Всі все розуміємо, як тільки до правового захисту. А чому? А тому, що не обізнані. А де наші права? А як їх захищати? Я рахую, що наші суди ще... Треба мати гроші, щоб суд вращатися. Не дуже, бо корупція все-таки. Спочатку треба менталітет людини змінювати, щоб ми не давали ходу корупції. А вже якщо людина хоче, щоб корупція була, то і влада також буде ту корупцію проявляти. Гарантом Конституції, у тому числі дотримання прав і свобод громадян України, виступає президент. Конституція України вже проголосила, що дотримання прав і свобод людини – це є обов'язком держави, головним обов'язком держави. І верховенство права – це основний принцип, яким має керуватися наша держава, демократична правова держава. Існуючі права і свободи не можуть бути обмежені і скасовані. І саме головне про те, що Конституція має норму прямої дії. Якщо будь-який інший нормативний акт, закон або наказ якогось посадовця чи постанова суперечить Конституції, в такому випадку однозначно діє норма Конституції України. Але, на жаль, є випадки, коли її прямо порушують. Гарантом, згідно вимог Конституції України, є президент України. Однак він не має реальних важелів впливу. Перше, що радять фахівці, це бути обізнаними про свої права, а у випадку порушень відстоювати їх у правовому полі. Знати свої права, користуватися своїми правами, захищати свої права, також не порушувати права один одного. Тобто дотримуватися відповідних правил поведінки. Будь-яке порушення найменше фіксувати. Яким чином? Якщо якесь питання, йти в орган влади, здавати заяву до екземплярах і вимагати у військовому порядку, щоб було штемпель. Це є доказ про те, що ви здали, і орган влади має його протягом 30 днів вирішити. Якщо не вирішує, то є всі заходи сказати в судовому порядку, до органів правоохоронних органів чи до поважних органів прав людини. Юристи нагадують, що джерело влади – народ. Тому варто пам'ятати, що саме народ – роботодавець усіх чиновників. Тому у випадку звернення будь-якого громадянина повинен діяти у межах закону, адже утримуються за рахунок наших з вами податків. То, що може почувати себе захищеним громадянин у нашій державі – питання, яке потребує багатогодинних дискусій. На цьому тижні з'ясувалося, що резонансну справу про вбивство в Мукачеві, коли особливо жорстоко зарізали 27-річного Михайла Глебу, суд розглядатиме спочатку. Львівські судді вирішили, що вбивство насправді не було жорстоким, а Мукачевський суд поспішив. Із розгляду справи у Львові повернулася Каріна Риган. 24 червня у залі Львівського апеляційного суду розглянули справу у вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеби. 9 листопада Мукачівський міськрайонний суд постановив, що Едгар Бішко жорстоко вбив Михайла Глебу, нанісши йому більше 21 удару ножем. За цей злочин суд виніс вирок мукачівцю у вигляді довічного ув'язнення. Тоді сторона захисту підсудного скерувала до суду дві апеляційні скарги. Адвокат Тричинець наполягав на виправданні підсудного, а адвокат Гаврилець на повторному розгляді справи. Сам підсудний також просив повторного розгляду справи. Я прошу повернути справу на першу інстанцію, щоб було можливо довести ситуацію, тому що я в якому разі не причетний до цієї ситуації. Захисники Едгара Бішка подали ряд клопотань, зокрема про додаткове допитування певних свідків, повторне дослідження таких доказів, як протокол огляду з місця події вбивства, протокол огляду тіла вбитого у морзі, постанова слідчого про вилучення речових доказів, а саме одягу трупа та висновки деяких експертів. Доводи сторони захисту з приводу допустимості протоколу отримання зразків для експертизи, якими відібрано зрізки, зрізи ногтів, волосся, букальний епітелій, впустовується показами експерта Погана, обвинуваченого Бішко та самими протоколами, де зазначено, що зауважень немає. Відібрання, скажімо так, біологічних зразків проводилося за згодою Бішка
Про це навіть сам в судовому засіданні в своїх поясненнях на запитання суду відповів ствердно сам Пішков. Водій Павлишинець, який допитувався в суді, також ствердив, що коли вони вже верталися з батьком, то він відчував, як Пішков, оскільки він сидів ззаді, він впирався коліном у його сидіння. Тобто це відчувається спиною. Це знову стверджує про те, що могла бути можливість про те, щоб із його взуття потрапили якісь відповідні речовини і залишив він сліди. Серед аргументів, які мали б задовольнити апеляцію, сторона підсудного вважала те, що головні докази зібрані та досліджені неналежним чином і навіть можуть бути сфабрикованими. Мова йде про резиновий килимок з автівки таксиста, який у ніч вбивства підвозив Пішка, та зрізи нігтів самого підсудного. Ми вважаємо, що дані два докази зібрані з грубим порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, з грубим порушенням прав Пішка і з порушенням встановленої процедури збирання доказів. Тому як ці докази, так і всі подальші експертизи, які призначені в подальшому, мають визнаватися, повинні були визнаватися судом недопустимими доказами. Ще одним аргументом захисники підсудного вказали те, що головуюча колегії суддів Морозова мала взяти самовідвід у цій справі. Проте під час розгляду справи у Мукачівському суді на жодному засіданні сторони не заявляли про відвід до суддей. Вказана обставина не могла не вплинути на позицію судді та вказує на можливість упередженого ставлення при розгляді справи. Також підсудний переконаний, що на таке рішення колегії вплинули і родичі ключових свідків справи. Крім цього, на упередженість складу суду, на думку апелянтів, може вказувати те, що в Мукачівському безкривленому суді на посаді старшого судових розпорядників Мукачівського районного суду працює громадянин Куга, який є батьком одного з ключових свідків в справі. Ви відвід судді заявляли? Ні, я відвід судді не заявляв. Стало відомо, що один із членів суддівської колегії, яка розглядала справу у Мукачеві після вироку, вказав пояснення, що він не згідний із таким вироком. Лише виніс окрему думку з цього приводу, тобто до якого претензій у сторони захисту немає. До Морозової є і до Монич. Як вважають захисники, такий вирок недоведений, і це вбивство не є особливо жорстоким. Завдання численних поранень при вбивстві відноситься до ознак особливої жорстокості лише в тому випадку, коли встановлено, що таким шляхом винний умисно завдавав потерпілому особливих страждань. Взявши до уваги усе вище сказане, колегія суддів ухвалила. Апеляційна скарга адвоката Гаверлець, захисника обвинуваченого Пішка, та апеляційна скарга адвокатів Вайдича, Трещинця, захисників обвинуваченого Пішка задоволити частково. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Пішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Запобіжний захід Пішко, тримання під вартою, залишити без змін до проведення підготовчого судового засідання, але не більше 60 днів. Серед головних аргументів такої ухвали судді вказали, що у суді першої інстанції не доведено, що вбивство було особливо жорстоким. Особливою жорстокістю, коли суд кваліфікував фабулу, викладав, вона не розкрита, особлива жорстокість. В чому вона полягала? А це як кваліфікуюча ознака. Мати вбитого пані Клара розчарована таким рішенням. Пригадує, як тієї ночі знайшла свою дитину мертвою із численними ранами. Це боляче знайти свого сина у крові, не спознаючи його лице, і не знати, що то моя дитина. Хоча би я все чула, крики. Ну, допомогти не могла. У мережі жінка неодноразово публікувала фото безпосередньо з цієї зловісної ночі. Вважає рішення Львівського апеляційного суду необ'єктивним, оскільки таке вбивство було спланованим і скоєне з особливою жорстокістю. Якби вбивство було би скоєно у фоні афекту, це друге діло, але вбивця готувався місяць на злочин, прислідував мого сина, погрожував та ходив з ножем, якого бачили й друзі. Вони дали свідчення при опитуванні в залі Мукачівського суду, як воно невмисне. Якщо вбивця Пішко чекав його в нашому під'їзді, все придумав і викрутив лампочки. У присутніх склалося враження, що колегія суддів особливо не вникає у суть справи, оскільки навіть могли не слухати свідчення сторін. Потерпіла мати загиблого Михайла Дреби сказала, що її сусіди перед тим днем, як вбили Мішу Лепу. Шановна колега, ви чуєте, що я кажу, не чуєте.
Наразі ж за рішенням цієї ж колегії справу будуть розглядати повторно у суді першої інстанції. Це спочатку справи ми починаємо з підготовчого судового засідання і цілий процес, як має бути згідно кримінально-процесуального закону, так само, як ми перший раз проходили процес, так і буде повторно розгляд. Інформації про перше судове засідання та про склад суддівської колегії наразі немає. Ревізії в управлінні соцзахисту та роздача коштів платників податків Мукачева народних грошей на лікування – справа добра і благородна, і за такі ініціативи, звісно, треба тільки дякувати. Але коли на добрих справах виявляють зловживання, то виникає чимало питань. Про резонансні факти, кому виділяли кошти на дороговартісне лікування, чи отримували їх тільки ті, хто їх насправді потребував, та чим завершився аудит у Мукачевському соцзахисті – далі мої колеги. У всьому винен Путін, тому що коли ти задаєш резонне питання надати якусь публічну інформацію будь-якому чиновнику, неважливо, Мукачевському чи якому, і він починає тобі розказувати, що ти агент Кремля, працюєш на ФСБ, треба зупинитись і там дуже уважно і ретельно все перевірити. Нагадаємо, в березні місяці 2019 року у Мукачеві розгорівся неабиякий скандал між активістами, представниками громадських організацій та управлінням соцзахисту населення Мукачевської міської ради. У публікаціях, що поширювали громадські активісти, йшлося про те, що Мукачевська міська рада роздає матеріальну допомогу потрібним людям, або ж Степан Гіга незаконно отримав матеріальну допомогу з бюджету Мукачева. Такі заголовки заполонили інтернет-ресурси та стали початком кричущої історії про сумнівні виділення коштів з бюджету міста Мукачева на лікування чи матеріальну допомогу. Лариса Ступак каже, і сама б не знала, що кошти використовують недоцільно, якби до неї не почали звертатися люди, яким у матеріальній допомозі Мукачевському соцзахисті відмовили. До мене звернулись люди, мукачевці, які були ображені відмовою, і їм відмовили у наданні елементарного. Наприклад, там є одна родина багатодітна. Жінка одна тягне троє чи четверо дітей, четверо, здається, дітей у неї. Вона жодного разу, ми з нею просто переписувалися в Фейсбуці, і я узнала, що вона жодного разу не отримувала жодного подарунка якогось там до свят. Її дітям ніколи ніхто нічого від влади не приніс і не подарував. При цьому, каже пані Лариса, списки тих, кому надавали матеріальну допомогу, були довжелезні. Не дивно, що така ситуація наштовхнула її на думку, що в Мукачевському соцзахисті бюджетними коштами можуть розпоряджатися неправомірно. Я перевірила рішення виконкому, я перевірила розпорядження голови, які оприлюднені на сайті Мукачевської міської ради, і з'ясувала, що замість прізвищ людей, кому надано матеріальну допомогу, в більшості випадків – зірочки. Зірочки вони поставили. Надати матеріальну допомогу у сумі 330 тисяч гривень на дороговартісне лікування, чи просто без лікування, а просто допомогу. Кому? Зірочки. Звісно, що мені захотілося знати, хто ж там за зірочками. І це моє право, і право будь-якого мешканця громадянина України. А далі, якщо коротко, то жодне з запитів на отримання, здавалося, публічної інформації у соцзахисті не задовольнили. Інформацію приховували до останнього, а це 3 роки, каже Лариса Ступак. Відкриті кримінальні справи, публічне цькування її та тих, хто працював разом з нею. Та врешті-решт вдалося домогтися перевірки Держаудитслужбою. Та й то не з першого разу. Навіть надаючи докази корупційних схем, розповідає пані Лариса, в 2017 році в Держаудитслужбі отримала відмову. З другої спроби перевірку Держаудитслужби вдалося домогтись. Перевірка пройшла. Результати приголомшують. Це результат першої ревізії за 16 рік. Це я інформаційним запитом отримала. Написав мені це перший начальник заступника Світлана Федорівна Міловниця. І тут встановлена сума збитків. Проведеною ревізією виявлено фінансових порушень на загальну суму 765 і 712. Оця сума ще досі не повернута з 16-го року. Вони там судяться в адміністративному суді. Вимогу ревізорів не виконала керівник установи. Це просто неймовірне щось. 3 роки вона не виконала. А це результат другої ревізії. Оце і свіже, що тепер закінчилось. Це вимога від 10 травня. Вимога про усунення порушень. Ревізією встановлено порушень фінансової дисципліни на загальну суму 2 261 265 копійок. Також в Держаудитслужбі запропонували звернути увагу на роботу начальника управління праці та соціального захисту населення Наталію Зотову, каже Лариса Ступак. Управління західного офісу
Держаудит служби в Закарпатській області зобов'язує розглянути питання, я думаю, зобов'язує вашого керівника міської ради Андрія Балогу, розглянути питання про відповідність керівника управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Мукачівської міської ради займаної посаді. Адже вона допустила розтрату бюджету, особливо великих розмірів. В Держаудитслужбі в Закарпатській області надавати інформацію не схотіли. Свій візит до установи Лариса Ступак зняла на телефонну камеру. Це відверто роздратувало працівників установи. Хоча така дія чиновників на адресу журналістів не є незаконною. Дивіться, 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 як втікає, дивіться. Втікає від нас. Я прийшла спитати, чи буде подана апеляція на суд, який аудит служба програла. Абсолютно ніяких. Розкажи, чи подали ви позов? Просто не знімайте. Нормально говоримо по-людськи. Не знімайте. Слухайте, ми рахуємо, хто був на суді, хто контролює, що це неправомірне рішення судді. Його треба оскаржувати. Чи подали оскаргу? От нам треба знати. І якщо ви не будете знімати, я вам розкажу все. Ми готові до співпраці. Повністю. Станом на сьогодні усі списки осіб, які отримували грошову допомогу чи допомогу на лікування Мукачівському соцзахисті, журналістка і досі не отримала. Та й цих документів, що має на руках, каже, вистачає, аби підтвердити факт порушень. Було оприлюднено, що не громадянам України надавалась допомога, розумієте, не прописаним Мукачево людям. Ті, хто платить мукачівці, платять податки, і та програма допомоги матеріальної існує виключно для мукачівців. Тих, хто платить податки, хто живе в Мукачево. Однак там три, здається, особи, по моїм даним, були не громадяни України, хто отримав допомогу. Отримували допомогу люди, які не прописані в Мукачево. І отримували допомогу люди, які прописані були в інших містах, прописались на момент отримання допомоги, потім виписались чи залишились там. Ну, самим таким показовим прикладом був відомий співак Степан Гіга. Журналістка каже, що розслідування, яке вона провела, підтвердило факт неправомірного користування бюджетними коштами, коштами платників податків, а це гроші наші з вами, кожного мукачевця. Але до закриття цієї справи ще далеко, наголошує пані Лариса. Ну і наразі жодних коментарів від влади міста, тож як тільки будуть оприлюднені офіційні звіти, ми повідомимо. Ну а працівники пенсійного фонду вже працюють над перерахуванням пенсій. Українцям з 1 липня чекає чергове підвищення. Цього разу збільшать виплату на 67 гривень, однак в подальшому мінімальна пенсія для низки верст населення може зрости до 2000 гривень. Доплату варто чекати пенсіонерам, які на сьогодні отримують мінімальну пенсію 1497 гривень. Після перерахунку їх пенсія становитиме 1564. Всі перерахунки проводять автоматично. Крім того, очільниця Закарпатського управління пенсійного фонду розповіла, в уряді планують збільшити мінімальну пенсію пенсіонерам, жінкам із 30-річним стажем роботи та чоловікам із 35-річним стажем до 2000. Наразі проводять інвентаризацію пенсійних справ, звертаються до закарпатців, які змінювали паспортні дані з проханням надати у пенсійний фонд необхідну інформацію. Переконані, що реорганізація забезпечить прозорість, відкритість у роботі органів пенсійного фонду. І до інших тем. Майбутнє, виявляється, вже близько. Вчені лікарі вже навчились на 3D-принтері роздруковувати частини черепа та допомагати пацієнтам. Знають це робити і ужгородські лікарі. Як саме? Дивіться далі. В руках мам краніальний імплантат. Є то імплантат, вироблений на міру про конкретного пацієнта з тим, що є витлачений на 3D-тлачарні з лятини титану. В 2010 році науковці з Кошиць виграли європейський грант у 2 мільйони євро. Спільними зусиллями створили компанію Biomedical Engineering. З 2013 року розпочали роботу в повному обсязі. Нині компанія єдина у Словаччині, яка займається виготовленням подібних імплантів. Працюють з усім світом. Імпланти виготовляють найрізноманітніші. Маємо грудні імплантати, спінальні імплантати на міру, то знамена награда міжставцевої платнички. Takéto maličké implantáty. To je takisto masilofaciálny implantát. A tu sú už len príklady výroby, ktoré sme robili. Napríklad... Toto je... Náhradná časti panvy, ktorá išla do Južnej Ameriky, priamo do Argentíny. В Україні досі таких імплантів, зроблених під конкретну особу, не виготовляють. Однак днями кордон не відкрили. Biomedical Engineering та медичний центр Діамед підписали угоду про співпрацю. Ми домовилися, що
з компанією Medical отримати офіційне дилерство і щоб ця праця стала офіційною. І з сьогоднішнього дня ми цю згоду від компанії отримали. Я вам гарно, дякую. Дякуємо, тішимося на співпрацю. Дякую. Представники медичного центру кажуть, підписали угоду заради своїх пацієнтів. Нагальна потреба у саме таких індивідуальних імплантах виникла давно. Зокрема, місяць тому у клініку поступив пацієнт після ДТП. Хлопець у вкрай важкому стані, з ушкодженим черепом, переніс оперативне втручання. Для повної реабілітації пацієнту потрібно захистити мозок. Для того, аби виготовити імплант, медики зробили КП-обстеження. В даному випадку пацієнту було виконано комп'ютерну томографію головного мозку з можливістю постпроцесінгу, тобто обробки сирих даних з метою реконструкції 3D, для того, щоб визначити ступінь пошкодження мозкового черепа. Для того, щоб відновити цілісність мозкових кісток, потрібно зробити, закрити відповідно цей дефект кістковий. Крім того, це дає нам можливість побачити і ще й суміжні пошкодження, як кісток мозкового, так і лицевого черепа. Зображення травми з КТ відправили в Кошице. Представники Biomedical Engineering опрацювали його, створили макет. Хірург пацієнта Юрій Чумоляк особисто перевірив роботу інженерів зі Словаччини. Надзвичайно близько нагадує нормальну анатомію кісткову. Тут є губчаста речовина, тут є два кортикальні шари. Відповідно, такого типу імплант має значно більші шанси до приживлення. Саме це і є персоніфіковане лікування. Ми підбираємо для кожного пацієнта індивідуальну систему тільки для нього. Лікар особисто вніс коригування у макет, підібрав для пацієнта індивідуальну систему кріплення. Згодом інженери компанії приступили, власне, до процедури виготовлення. У стерильній лабораторії унікальний принтер вже розпочав роботу. Ось це принтер. Ми використовуємо медичний титан. Робота проводиться завдяки програмному забезпеченню, коли на матрицю 250 на 250 ставляться спеціальні гелі. Їх програма послідовно розріже з потрібною необхідністю 1,17. Далі на принтері наноситься шар титану товщиною 0,03 мм, а лазер вирізає необхідні форми 72 години. Далі ми піддаємо виріб термічній обробці. Ось у цій печі ми працюємо 2 години. Ексклюзивна методика виготовлення дасть можливість мінімізувати ризики, адже імплант буде виготовлено індивідуально під хворого. Як тільки пластина буде готова, її привезуть в Ужгород. І лікарі зможуть прооперувати пацієнта. Тим самим врятують йому життя. І на сам кінець вже традиційно про Закарпаття цікаве. В Ужгороді на території замку тривають археологічні розкопки. Викладачі Ужгородського національного університету спільно зі студентами-істориками досліджують руїни церкви Святого Юрія. Перші знахідки вже є. Чим вони вражають, знає Яна Шершун. На території Ужгородського замку тривають розкопки руїн церкви Святого Юрія, яка згоріла в 1728 році. Горів тоді й замок, однак його реставрували. Храму ж пощастило менше. Коштів на його відновлення не знайшли. Хоча у планах її відновлення було, коли у 70-х роках 18-го століття в Ужгороді планували розмістити центр Мукачівської греко-католицької єпархії. Замок і його територію розглядали як місце імовірної резиденції. Однак реконструкція вимагала значних коштів і від цієї ідеї відмовилися. Тим паче, що у 1773 році місто залишили єзуїти і фактично пустував теперішній Христово-Здвиженський кафедральний собор, який і обрала собі єпархія за осідок. А про залишки цього храму забули. Варто додати, що саме у цих криптах свого часу ховали представників знатного роду другетів, яким належала фортеця і місто загалом до кінця 17 століття та інших знатних городян. Тут з 1740 року на територію Ужгородського замку розміщився австрійський гарнізон. Відомо, що тоді австрійські солдати тут грабували крипти. От вони понищили всі криптові поховання, викидували ці поховання і намагалися знайти якісь коштовності. Я впевнений, що коштовності там знаходилися, тому що ми в минулому році знайшли залишки цих коштовностей, знайшли три предмети жовтого металу теж було. Це вони чи так поспіть це робили, чи просто пропустили, але вони тут все ж таки тут були багаті поховання. Цього року вже є перші знахідки. Це монети, застібки, бронзовий медальйон і поховання 16 століття, імовірно, знатного містянина. Отут є такі чорні бусинки, вони є різного розміру. От,
тут ще біля нього, тут недалеко теж ще ці бусинки були знайдені. Скоріше за все, судячи, тому що воно різного розміру, і там такі специфічні елементи були. Це вказує, що тут були чотки в цьому похованні. І тут ви бачите залишки, так, ну, це археологічний текстиль, залишки одягу. Чому це збереглося? Саме ці фрагменти. Це такі мотузочки, вони зроблені за допомогою таких металізованих ниточок. Археологічний текстиль – це дуже рідкісні знахідки, можна встановити, є спеціалісти, які можуть за цим деталем встановити, який саме одяг був у покійного, яка технологія виготовлена, що саме був він одягом, коли його ховали. Поруч з покійником знайшли шаблю, її вже передали спеціалістам на реставрацію. В першу чергу, що ми з такими речами робимо? Ми промиваємо їх від ґрунту і від всяких забруднень поверхневих. Далі вже буде проводитися сама консервація металу і намагаємося відчистити максимально від корозії, від тих нашарувань. Зараз ви бачите її в процесі реставрації, тобто вже відбулися перші промивки і вже видно форму самої шаблі. От бачите, тут навіть проглядаються такі три, ну, так звані боростки або кровостьоки, якщо наскільки знаю, називають. І є залишки руків'я дерев'яного. На шаблі дуже добре видно гарду металеву, ну, вірніше, хрестовину. Так правильніше буде. Є так само обух, тобто як на його 400-літню історію, я вважаю, що він зберігся дуже навіть добре. У планах реставраторів все ж таки надати шаблі експозиційного вигляду і невдовзі представити на огляд відвідувачів музею, як і інші археологічні знахідки з території замку. Варто додати, що розкопки руїн церкви проводять другий рік поспіль. Безпосередню участь беруть студенти-історики УЖНУ, які таким чином проходять практику. Кажуть, що не дивлячись ні на фізичні навантаження, ні на спеку, ні на ранні підйоми, задоволені від археологічних досліджень отримують чимале. На першому тижні було мало тяжко, непривично, бо це є фізична праця, тяжка вона, але з кожним днем все було цікавіше, бо ми знаходили різні монети різного століття, ми знаходили кулончики, різні кісточки, скелети. І це все, як знаєте, цікаво і дуже насичує, аби робити. Поховання мене дуже вразило, якщо чесно. Ну, дуже багато кісточок, вони мене дуже так поначалу вразили. Ну, тепер знаходимо кожного дня. О, кісточка класно поставили і склали таку багато, вже купу знайшли. Я представляла, що ми, да, як ви кажете, прийдемо кісточку, помахаємо, щось знайдемо, і все, нараз багато, але ні, треба було спочатку покопати глибоко-глибоко, щоб щось знайти. Розкопки триватимуть до 20 липня. Археологи сподіваються, що їм вдасться трохи більше дізнатися про церкву та й фортецю загалом, адже ця територія досить слабо досліджена. Тим паче, що навіть немає достовірних даних про час появи тут замку. Навіть є така версія в літературі наукової проході, що ця церква, руїни цієї церкви, вони були більш ранніми, являються, ніж є замок, який ми зараз бачимо. Так що тут дискусія, що було раніше. Це є церква, хтось вважає, це був монастир навіть, а потім після того, як монахи пішли, тут уже побудувався замок. От. Такі от є питання, тому це все треба досліджувати комплексно. Як саму церкву досліджують, так і стіни самого замку. Тож Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, все буде добре.